У жовтні в Україні відбудуться місцеві вибори, і наше місто не виняток. Рівняни починають визначатися із претендентом на крісло міського голови. З 1 по 4 серпня рівненський соціолог Роман Микитюк провів опитування 500 рівнян методом особистого інтерв'ю. Та вже має перші результати. Дані опитування свідчать, що лідером політичних симпатій є Віктор Шакирзян, голова громадської організації «Рівне разом». За Віктора Шакирзяна готові проголосувати 21,2% рівнян, які визначилися із вибором. На другому місці із відставанням у 5% іде Святослав Євтушенко. Навіть при моделюванні результатів виборів міського голови Рівного з урахуванням партійності кандидатів, Віктор Шакирзян, як самовисуванець, теж перемагає, маючи найбільшу підтримку виборців. До слова, Роман Микитюк раніше давав досить точні передвиборчі прогнози і має досвід співпраці із всеукраїнськими соціологічними структурами, такими як Рейтинг та ТНС. Похибка репрезентативності опитування не більше 4,4%.